Тож розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на Запорізькому напрямку, де перебувають бійці Легіону Свободи? Напружена, постійно йдуть артилерійські дуелі, як наші стріляють, так і росіяни. Росіяни пробують відбити низку позицій, які вони втратили за крайній час. Зокрема, от на днях вони пробували відбити там 2 опорника, але українські козаки їх вправно затягнули в ловушку. В общем, в итогі росіяни там покидали зброю, тікали, довелося їм підмогу підтягувати. Але насправді вони ходять і в стрілецькі бої, штурми, і авіація їх підтримує, FPV-дрони вони постійно намагаються викорити наших з позицій, за технікою нашою полюють. Але на загал за рахунок якісної розвідки, роботи артилерії, ну і, звісно, штурмової піхоти, героїзму, да, якби вдається стримувати їх. Ну, більше, скажімо так, більше акцент те, що відбиваємо їхні контратаки, які вони ходять постійно, намагаючись відновити свої позиції. Власне, ці контратаки, як вони виглядають з боку армії РФ? Вони застосовують важку техніку, постійно прикриваються обстрілами і авіацією, як ви вже згадували. Чи це просто, так би мовити, м'ясні штурми? Ну, в контратаки вони ходять умовно елітні підрозділи, умовно я скажу, тому що вони там і потрьопані достатньо, і їм присилали нове поповнення, теж там яке-не-яке, хоч воно злагодження проходило, але тим не менше все одно. Це не ті там їхні розпіарені десантно-штурмові підрозділи, чи морська піхота, чи спецпризначенці. Прикриває їх постійно їхня арта, яка молотить без перестанку. І плюс, я ж кажу, ті ж самі їхні FPV-дрони, якими вони працюють по нашій піхоті, по техніці, а дрони їхні спостережні, розвідувальні, вони постійно висять над нашими головами. Ну і плюс, якщо вони бачать, що у них не вдається, грубо кажучи, там викорити нас з певних позицій, вони просто підганяють важку арту і починають просто рівняти з землею ті позиції. Власне, FPV-дрони, які ви згадали, чи часто російська армія застосовує їх на полі бою? Да, постійно, і їм же ж вони відкрили, ну не сказати там цеха, ну такі певні потужності на тимчасово окупованій території по виготовленню цих всіх розходників для FPV-дронів, там різних деталей. Вони дуже великий крок в цьому плані вперед зробили, і по зв'язі вони зробили, ми теж відслідковуємо, тому що це вже не та безтолковщина їхня, яка була рік тому. Вони доволі таки грамотно і технічно укріплюються, і роблять висновки з ситуації на полі бою, і їхні волонтери їм підвозять. Але я хочу сказати, що і ми робимо висновки, і змінюється тактика з урахуванням тих чи інших особливостей, з урахуванням результатів зіткнень, ну і дуже часто з урахуванням втрат наших побратимів, тому що певні успіхи вони даються важкою ціною, на жаль, тому, скажу, доводиться багато чого враховувати. І все ж, за таких обставин, якого ураження вдається завдавати по ворожим силам? Ну, насамперед, трохи протискати їх, продавлювати вглиб тимчасово окупованої Запорізької області, плюс наша арта розносить їхню логістику, їхні склади боєприпасів.